Приїхав за кордону, сидив вдома. Дотримуватися самоізоляції. Заробітчан, які в ці дні повернулись додому з інших країн, а таких на Нововолевеччині чимало, активно закликають представники влади. Наших людей дуже багато працює за кордоном. І зараз останнім часом особливо масово повертаються, буквально масово повертаються і наші люди з різних країн. То і Чехія, і Словаччина, і Польща, і Угорщина. Ну, зі всієї Європи фактично. Розпорядженням селищного голови у нас була створена група оперативного реагування. І ми стараємося виявляти таких людей, складаємо такі списки, обдзвонюємо тих людей обов'язково, виясняємо, коли пересікли границю, пояснюємо, які умови їхнього перебування. Також влада активно співпрацює із правоохоронними органами. Та стежити за усіма складно, а тому сподіваються і на сумління самих людей. З поліцією ми також працюємо, але повідомляти в поліцію ми маємо лише про тих людей, котрі не виконують умов. Якщо ми таке знаємо, то зобов'язані просто повідомити. Ну, в нас такого ще поки що ми, ну, по крайній мірі, не засікли, щоб хтось не виконував умов. А з поліцією в нас дуже тісна співпраця, обмінюємося інформацією, просто обмінюємося. Вони мають якусь певну інформацію, в них дільничні працюють, також у нас депутати. Хвилюється місцева влада й через релігійні свята, що наближаються, адже тут люди звикли відвідувати храми щотижня, а це зараз може бути вкрай небезпечно. Тож як вирішити ситуацію, обговорюватимуть зі священнослужителями. Ми вже в телефонному режимі поки що переговорили зі всіма священниками, питали їхніх думок, радилися, запитували, чи вони дезінфікували свої культові приміщення. Так, дуже толерантно відносяться, розуміють проблему, кажуть, що вони дезінфікують і періодично повторюють дезінфекцію, не проводять ніяких масових служінь на даний момент. Та деякі жителі району не до кінця усвідомлюють, наскільки інфекція може бути небезпечна. Добре, у нас дуже добре. Ми в горах, у нас все пройде. Я дуже вірю в Господа Бога. Якщо людина вірить у Господа Бога, значить, що Бог дасть, то людина від того нікуди не втече. А входите в церкву зараз? Обов'язково. А ви знаєте, що там небезпечно зараз? Не знаю і не хочу чути, де благословено Господом Богом, там ніде біди не буде. І я за того не бою. Я і служба йде, ми на дворі, ми одного від другого далеко стоїмо. То не буде також, бо ми не преклоняємося, Бог знає, куди, Бог знає як. Просто йде молитва, йде служба Божа. Маска, перчатки, засоби гігієни. А ще? І відстань 1.5 метра. І вдома сидіти саме краще. А чого ви сидите вдома? Засоби гігієни придбати. Не ходжу в церкву. Не ходжу. Ви взагалі не ходите чи зараз? Зараз не ходжу, а так ходжу. Тим часом представники влади не припиняють наголошувати. Усі карантинні заходи – це вимушені міри, і громадяни мусять їх дотримуватись, щоб зберегти здоров'я своє та своїх близьких і рідних.